Спадкова княгиня. Із князів Шемахінських. Власниця ресторану в автентичному стилі барокко. Ого. Береже традиції. Наше кафе називається «Імператор». Імператор. Високої кухні. О, уявляю жінок у вечірніх сукнях, вишукані страви. І вже завтра її величне меню. А яка ж фірмова страва ресторану «Імператор»? Стане повним. Здравствуйте. Здравствуйте. Не шаурму більшу. По-імператорськи. Сюрпризом на... Оце так барокко. Мастер-шеф.